Проблема Корчинського залізничного переїзду та дороги до села, яка стала напрямком руху в степах Миколаївщини. Адже асфальтне полотно зруйновано повністю, виникла не сьогодні і не вчора. Розпочалося все у 14-му році, з початком війни на сході України. Занедбаний до цього часу Широколанівський полігон став місцем для ротації. Військові бригади проходять там перепідготовку до та після бойових дій в зоні АТО. Звичайно, до полігону підтягується і важка військова техніка. Бойові одиниці залізницею прямують до найближчої станції. Там розвантажуються та своїм ходом прямують до тимчасової точки дислокації. Більша частка шляху колони пролягає полями. Однак 600 метрів дорожнього полотна навколо нерегульованого залізничного переїзду за два роки двічі розбивалися важкою військовою технікою. В прошлом году, когда мы видели, что такая ситуация, мы отремонтировали благодаря фермерам, благодаря нашему основному балансу, основному бюджетоутворюючому підприємству, это Югцемент. Да, люди сами там, в общем, всеми силами, какими возможными и невозможными, мы отремонтировали этот кусок дороги. Зверталися до відповідних державних служб та посадовців. Мы обращались неоднократно, и к начальнику военного Николаевского гарнизона по этому вопросу. Ответ нам не пришел. Обращались мы в военную прокуратуру, чтобы прокурор привлек в рамках закона, да, были наказаны те военнослужащие, те командиры частей, которые не соблюдают правила, да, переезда через твердое покрытие дороги и через переезд. То есть они должны одевать на гусеничную технику резину, они этого не делают. При перемещении колонн важкої техніки обов'язково мають виконуватися прості інструкції. Ми розуміємо військових, вони роблять, ну, якби свою роботу. У них ребята приходять на ротацію з зони антитерористичної операції, і, ну, повірте, люди уставші, люди ночі передвигаються, якби вони дійсно можуть збитися з дороги. Чому там немає указателей, чому військові, коли вони розгружаються, коли вони движуться, чому військові не виставляють знаки, чому військова служба правопорядку не показує їм этот, ну, путь, куди їм двигатися. Тобто вони бувають заїжджають в село на танках. Це теж людей возмущає. Внаслідок безвідповідальності численних структур село в прямому сенсі відокремлене від цивілізації. Моя дитина вже 5 років їздить в сусіднє село в школу, тому що нас закрили школу. Перші 2 роки вроді би так нічого. Зараз дали їм новий автобус. І за ці 3 роки, які розбили в нас дорогу, діти бояться підходити до автобуса. Коли особливо дощ, вони автобус зносив в обочину. Дітей їздить 30 чоловік. Наших дітей тут 10 чоловік і з сусіднього села Новоюрівки теж багато дітей. Ну, десь близько 30 дітей їздить до школи і до дитячого садка. Коли йде сніг і йде дощ. Діти тижнями не їздять до школи із-за того, що не може проїхати автобус. Коли ще менший дощ, то автобус проїжджає, звісно, але діти бояться, його носить по всій дорозі, особливо тут переїзд. Сильна велика канава. Оці 700 метрів діти переживають сильний стрес, вони бояться. От. І я прошу усіх, хто може нам допомогти, відремонтувати цю дорогу сюди. Практично в зимовий, осінній, весняний час не може ніхто під'їхати. Ні швидка, ні почта не підвезе пенсію, ні діти до школи, ні товар до магазину, нічого. Ми, виходить, відрізані від дороги. Люди втрачають останні краплі надії бути забезпеченими необхідним та просять допомоги. Вже не перший рік переходять танки через наш переїзд. Ну, до села Корчина. Вони можуть по селі проїхати, по полю, де орендатори держать поля. І вони нам розрушили дорогу через переїзд. Може, не дай Бог, якої-небудь аварії, зійде поїзд рейсів, тоді кинуться робити дорогу. Спасіба нашому водителю Ігорю, що він їздить. Пішов дощ, 2 дні не було його. Він каже, по такій дорозі я їздити не буду. Прошу, почуйте нас, будь ласка. Ми дуже будемо вдячні, якщо ви допоможете нам у цій проблемі. Проблема системного характеру. Сьогодні не видно передумов для позитивного її вирішення.
Адже необхідно в одному місці водночас скоординувати злагоджену взаємодію багатьох служб та відомств. Ймовірно, це здатен зробити лише голова облдержадміністрації. Мы видим на сегодняшний день возможность решения этого вопроса только с его участием, потому что он может собрать комиссию, которая, первое, может согласовать новый маршрут передвижения техники. Здесь нужно привлекать и службу автомобильных дорог, и Укртрансаммиак, и облэнерго, и тоже Укртрансбезпеку, и железнодорожников. То бишь ряд служб должны собраться в одном месте, и те же военные, да, и рассмотреть возможность изменения этого маршрута. Все це буде узгоджуватися та зі скрипом реалізовуватися. Однак вже зараз необхідно ремонтувати сам переїзд. Аварійно-небезпечний стан автомобільно-залізничного транспортного вузла може призвести до техногенної аварії. Було б правильно, щоб все-таки служба автомобільних дорог розглянула варіант будівництва там бетонної дороги. У нас есть Югцемент, который может дать цемент, да, и вот эти 600 метров, да, это действительно можно сделать такой пилотный проект, посмотреть, чем на N11 начинать делать, да, это, посмотреть, как это будет внедряться в жизнь, как оно будет потом, использоваться, тем более техника будет, тяжелая такая, тяжелая техника и гусеничная техника, и как эта дорога себя покажет. На початку жовтня цього року вдалося зібрати для участі у спільній нараді представників Служби автомобільних доріг та облавтодору, управління залізниці та військових. Мета – розробка та узгодження дій з організацією безпеки руху на автомобільній дорозі загального користування Корчине, Новоюрівка, Ольшанське. Одне із головних проблемних питань в районі – це ремонт дороги, яка проходить від станції Ясної Зорі, переїзд Корчинський железнодорожний, до села Корчино. Тобто виїжджали туди неоднократно ми, виїжджала служба автомобільних доріг, представник. Дорога, я не можу сказати, що вона в жахливому стані, її взагалі там нема. Тобто військова техніка, яка важка гусенічна техніка, вона на сьогоднішній день руйнує цю дорогу, вона зруйнувала цю дорогу і на сьогоднішній день руйнує і той железнодорожний переїзд, який може призвести, не дай Бог, да? Може привести до того, що будуть людські у нас жертви, бо не дай Бог цей потяг зійде з колії і ми будемо мати техногенну таку катастрофу обласного, уже це не буде районного, а буде обласного значення. Якщо станеться трагедія, відразу ж знайдуться і винні в цьому посадовці, і можливості та ресурси на капітальний ремонт переїзду. Усі відповідні служби області миттєво почнуть злагоджено і старанно виконувати свої безпосередні обов'язки. Невже лише ціною життя людей сьогодні можливо змусити держслужбовців працювати? Жахлива ситуація, розумієте? І ми не можемо на сьогоднішній день возити дітей в школу, школьний автобус не може їздити, не може туди проїхати швидка допомога, продукти на сьогоднішній день в село не завозяться, люди доїхати теж не можуть. Це сьогодні, що немає дощів. Завтра підуть дощі, техніка знову пройде, буде там болото, буде там колії будуть, що взагалі нічого не проїде. Як можливо вирішити це проблемне питання? Тому що ми на районному рівні вже де тільки не зверталися. Рік, ми тільки пишемо і отримуємо відписки. Чесно вам кажу, відписки і все. А проблема як була, так і є. Ви повинні і розуміти нас, що є люди, живі люди, які на сьогоднішній день від цього страждають. І можливо ще до всього цього, можлива ситуація, що з переїздом, тому що він теж в жахливому стані. Я не знаю, чому железнодорожники до цього відносяться так,
Ну, ми бачили цей переїзд, ми бачили, що там зруйнована ця платформа. У нас в країні структур та служб чимало, толку від них небагато. І всі досконало володіють мистецтвом перекладати вину на інших. Звичайно, те ж саме ми побачили і на цій нараді. Ці бригади приходять к нам, у них є рішення на переміщення. У них указано определенный маршрут. Автомобільна техніка йде у нас по автомобільній дорозі, грузова гусенична техніка, соответственно, по другому маршруту. Щоб ви розуміли, я як представитель воєнної служби правопорядку, у мене є відділення ВІБД, яке відповідає за сопровождение. Я не можу указувати командиру, якщо у нього визначено в рішенні чи в задумі, як йому передвигатися. Я тільки обеспечую сопровождение. Ви не путайте перевезення, завантаження і пересічення ЖД-переїзду. Ви відмовтеся від перевезення на ту ясну зорю. Та при чому тут я? Я обслуговую залізничну колію. То ваше, чуєте мене? Ви від Укрзалізниці взагалі? Ні, я від дистанції колії. А ми служби правопорядку. Я не керую тою машиною. Я не буду носити колеса. Ми забезпечуємо порядок. Вам забезпечили те, що там більше нема розбою, більше нема п'яного. Я не знаю, чому ми зібралися, вислуховувати претензії військових, вибачте. Тобто вони зараз військові, так, що ми військові. Натворили діло, ми тепер всі дурні, крім них. Давайте закриємо для руху переїзд 55-го кілометра. Ну і там роздавимо, і що далі буде. Зустріч закінчилася. Рішення не прийнято. Лише кілька порад та пропозицій, котрі ні в жодному разі не прибирають аварійну небезпечність залізничного переїзду. Залишається чекати, коли потяг з вагонами зійде з колії. Тоді вже точно почнеться рух тих, хто має за все це відповідати.